Нот усього 7, а мелодії, кажуть скептики, усього із 1000. Все решта – лише варіації того, що хтось уже написав. Але попри це, музичний світ продовжує дивувати нас багатством жанрів і форм. Важко навіть услідкувати за його розвитком. А про те, щоб зупинитися на чомусь одному, і мови нема. У Дніпрі вже кілька років існує Hi-Fi Studio. Її засновники започаткували проект Hi-Fi Live саме для того, щоб від душі продемонструвати світові різноманіття музики. В результаті з'явилися якісні аудіовізуальні записи сучасних виконавців у форматі лайфу. Наш меломан Станіслав Пивонос вирішив дізнатися, що ж такого особливого у цих роликах. Дніпровська Hi-Fi Studio вже 4 роки співпрацює з музикантами з усієї України. Спочатку хлопці просто самі грали музику, тож створити студію вирішили виключно для запису власних треків. Але згодом чутки про Hi-Fi Studio почали ширитися Україною. Студійники ризикнули запросити до себе на запис сторонні бенди. І нарешті в рамках студії стартував аудіовізуальний проект Hi-Fi Live. Получилось это идейно, то есть мы пришли, сели и подумали, что нужно сделать вот такой вот проект. Потому что много приходит групп, компаний, и почему бы нет, когда есть рядом и звук, и видео. Решили сделать такой симбиоз, он получился. Перший лайв записали у 2015-му. Сьогодні їх уже 10, і ще 2 у роботі. В Україні аналогів такому проекту немає, хоча ідея, звісно, не нова. В принципі, ми брали примір, западних таких от рекординг студії, бродкаст, вот, это KXP, это Tiny Desk Concerts. Вот, они играют, идет съемка одновременно, много камер, вот, и одновременно пишется звук. То есть все по-настоящему, все по-живому. У цих стінах звучала різна музика: EDM, електронік рок, етнорок, інді-панк, інді-поп, синт-поп, фолкотроніка, ембієнт, електроакустика, джаз та лайв-лупінг. Кожен зможе знайти щось близьке собі, принаймні студійники цими керувалися, обираючи гурти для запису лайвів. Головна мета – якісний контент. Все спрашивают, когда можно записаться, когда приехать. Но я же говорю, мы выделяем время тогда, когда мы свободны, и еще выделяем группу, которая нам нравится. То есть у нас есть свой вкус, видение, есть вкус у режиссеров, звукорежиссеров наших, которые нам подсказывают и говорят, что давайте вот эту, давайте послушаем, вот это неплохая. Все, мы берем. Мы можем сами предложить группу. То есть хотите, приезжайте. Им достаточно просто потратиться на переїзд сюди, а всю остальну роботу зробимо. Проект некомерційний. Все робиться за кошти студії. Щоб отримати фінансову підтримку, організатори в кінці минулого року подали цей проект на розгляд художньої ради при міському голові. Цього разу Hi-Fi Live гранту не дали. На жаль, бо такий попит на послуги саме Hi-Fi Studio може перетворити Дніпро у центр музичної індустрії. Це і культурний проект. Так как, в принципе, мы показываем, что у нас есть такая музыка, она звучит на уровне, скажем, таком же, выше, и рядом с западными европейскими коллективами. Вот это вызов нам, как специалистам, потому что мы тоже участвуем в этом всем и формируем, в общем-то, аудиовизуальное представление. Вот. И музыкантам, в первую очередь, это тоже, потому что они получают очень качественный проект, продукт, которые они могут использовать как портфолио, как промо. То есть мы подготавливали локации и настраивали технику там в районе 6-8 часов только для того, чтобы начать запись. То есть мы начали запись уже там ближе к вечеру и писали потом полночи еще. И в разных комнатах. То есть в каждой комнате из этих репетиционной, в режиссерской, и здесь находились люди, которые играли. И было там порядка 5 операторов, потом это все монтировалось, собиралось. Go, honey.
проекты индивидуальные, ко всем нужно готовиться. Они, ну, мы можем видео писать там от 3 часов до 3 дней. То есть в зависимости от композиции. То есть сам процесс съемок очень трудоемкий, утомителен, что на продакшене, потом уже на монтаже это не видно. Но подготовка к какому-то одному треку может осуществляться там, в течение 6 часов, а съемка может вестись всего там 2-3 часа. Тривалість одного ролика в середньому 15 хвилин, по 3 треки. Монтаж може займати до 2 тижнів. Найскладніша частина роботи, на думку режисерів, синхронізація відео та звуку. Особливо, якщо колектив великий, наприклад, як «Атмосфера», що його учасників доводиться розвести по різних приміщеннях. Это потому что, во-первых, мы украинский коллектив, во-вторых, это солидно, веско, как гвоздь. Это неформальное общение в интервью. Мы иногда берем интервью в процессе взаимодействия с музыкантами, где-то какой-то вопрос, где-то какой-то юмор. Поэтому у нас здесь обстановка очень такая творческая, непринужденная. И люди, когда сюда попадают, группы и компании, они говорят, что у вас очень здесь приятно находиться, приятно работать. У перервах між записами та монтажем хлопці зазвичай знімають напругу імпровізованою грою на музичних інструментах. Або в настільний теніс. Thank you.